6 років фізкультури у коридорах. У Черкаській школі номер 5 не можуть закінчити довготривалий капітальний ремонт у спортивній залі. За кілька років змінювалося 3 підрядники, але справу до кінця так ніхто і не довів. З останньою фірмою керівництво школи зустрілося у суді. Чому ті не латають спортзал, взявши аванс у 500 000, переповість у сюжеті далі наша Юлія Донець. Це спортивна зала тутешньої 5-ї школи. Новоремонтовані стіни в павутині тріщин, які залишились від попередніх підрядників. Діти ж у навчальний період займаються фізкультурою в коридорах, а коли дозволяє погода – на подвір'ї. Підряднику, який виграв тендер, понад рік тому віддали аванс, аби той приступив до роботи. Однак все залишилося без змін. Опісля директорка школи пішла до суду, аби розірвати угоду. Подрядчикам був перерахований аванс в сумі 500 тисяч гривень на виконання заданих робіт, які він должен був закрити актами виконаних робіт по істеченні 3 місяців. Чого не було зроблено, тому що на момент отримання авансу, як потім стало відомо, у подрядчика закінчилась ліцензія. Тим часом підрядник запевняє, після укладання договору було ще кілька місяців на ремонтні роботи до закінчення ліцензії. Але у школі тягнули з дозволом на початок будівельних робіт. Замовник завжди уклонявся від відповіді конкретно, коли він отримає дозвіл на початок робіт. Верніше, не дозвіл, а занести в реєстр зміну дозволів, щоб ми могли приступити до робіт. Дочекавшися того моменту, коли вже не було ліцензії, замовник, перераховуючи аванс, він знав, що в мене вже немає ліцензії, теж зробив велике порушення, перерахувавши цей аванс. І потім почав требувати непонятно які повернення. Аби ж не переривати роботи на період відновлення ліцензії, кажуть, пропонували залучити субпідрядну організацію. У нас роботи, які підлягали ліцензуванню, це було електропостачання і водопостачання, і також заміна батарей. Однак у школі й профільному департаменті від такої пропозиції відмовилися. Переможець тендеру, і ви повинні, як основний цей переможець, виконувати роботи. Субпідряд допускається в тому випадку, якщо є деякі роботи, які потребують спеціальної якоїсь кваліфікації. Відтак, понад рік ніяких будівельних робіт у школі не проводили. Коли ж ліцензію відновили, директорка на поріг горе-підрядника вже не пустила. Якби ви допустили вже після отримання ліцензії в червні, ми виконали всі роботи. Де ж дбання про діточок, які не можуть займатися? Хотіли в червні місяці розпочати роботу, щоб до жовтня показати свою, що ми готові зробити, і надіялися виконувати цю роботу. На мирне урегулювання було у нас надія. Однак керівництво навчального закладу вже віри не йме і хоче заключити договір з новим підрядником, аби все ж закінчити 6-річний ремонт. Суддя після 10-хвилинної перерви оголошує рішення на користь школи. Розірвати на майбутнє з моменту набрання рішенням законної сили договір підряду на виконання робіт від 26 грудня 2017 року. Водночас підрядник на цьому зупинятися не збирається. Каже, піде до апеляційного суду. Ми будемо ще боротися для того, щоб виконати роботу, щоб довести спортзал до кінця. А чого не відступити? Ну, тому що на сьогоднішній день заплямоване більше моє ім'я. Я хотів би відстояти своє ім'я і свою честь і фірми, і честь свою особисту. Поки підрядник намагається відстояти честь, а керівництво школи шукає способи розірвати договір, сотні школярів вже за місяць будуть займатися фізкультурою і далі у коридорах. Юлія Донець, Сергій Косенко, Віка Новини.